Євросолідарність 0 голосів за постанову бюджету, пане Олексію. Бо чому? Поясню. Тому що мій колега не хоче давати визначення, а я дам визначення. Це бюджет епохи хамства до власних громадян, інакше це назвати не можна, коли влада пропонує збільшити фінансування себе, силовиків, які охороняють тепловану, в якій лежить Зеленський, а при цьому зменшуються видатки на субсидії, на оборону. І для мене це абсолютно, ну, очевидним, що сама філософія цього бюджету є неправильним. Крім того, цей бюджет ще і нереалістичний, і з шаленим дефіцитом, майже 300 мільярдів гривень. Тож, звичайно, що за такий бюджет не те, що не можна голосувати, а тільки проти, що і зробила наша фракція. Ви внесли багато правок, я так розумію, натомість, так? Ми вносили багато правок, в принципі, вони майже всі не враховані, і тому очевидним є наше рішення. Колега, додамо інформації, підключимо експерта, продовжимо.